Good to see you. I'm so glad to see you. Go on. Can't even see. Please have a seat. What a real pleasure it is to welcome Prime Minister Шмигаль here to Canada. Високоповажний пане прем'єр-міністре, дорогі Джастіне, це велика честь і приємність мати сьогодні цю зустріч, цю розмову. Канада є не лише надійним партнером для України, Канада – це великий друг України, і канадський народ дійсно зробив надзвичайно багато для підтримки нашої держави в усіх сферах.